Худоба, огірки і криваве вбивство у найбільшому і найвідомішому виші нашого міста в університеті імені Василя Назаровича Каразіна. Святкування дня народження телефоніста закінчилося різаниною. Відомо, що він вирішив відзначити знаменну дату у приміщенні університету і запросив трьох своїх знайомих. Чоловіки розпивали міцні напої. При досягненні певної кондиції за класикою жанру між іменинником і одним із гостей виникла сварка. Телефоніст схопив звичайний кухонний ніж і почав наносити товаришу удари в область шиї. Той намагався втекти від свого нападника і вибіг з кабінету. Підозрюваного не одразу змогли привести до тями. Поступило повідомлення приблизно о 23:50. Виїхавши на місце пригоди, ми з'ясували, що один із працівників даного вищого навчального закладу святкував там день народження, запросив туди своїх знайомих, їх було троє, крім нього. Після п'янки виникли суперечки, і він наніс дані тілесні ушкодження своєму знайомому близько 6 в шию, в результаті яких він помер. Підозрюваний знаходився в дуже п'яному стані. Всі предмети, якими могли нанести тілесні ушкодження, нами вилучено. Внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань за статтею 115 частина 1 Кримінального кодексу України. Йому загрожує позбавлення волі до 15 років. Поки що він затриманий в порядку статті 208 КПК України. На даний час ми проводимо всі необхідні слідчі дії і вам повідомимо додатково, більше сказати нічого не можу. Сигнал о происшествии, которое сегодня произошло в нашем университете, поступил в 22:30 минут от работников, сотрудников полиции. Приехали сотрудники полиции, сказали о том, что у нас находится мужчина. Вызвана была оперативно-следственная группа, которая прибыла на место происшествия, сделала нацепление. И дальше оперативно-следственная группа работала до 5 часов утра. Оставался наш сотрудник, технический работник, электромонтер телефонных сетей. Ну, естественно, это будет рассматриваться, безусловно, на ректорате. Будут доведено до сведения всех деканов нашего университета. Все это безусловно, это неординарный случай для нас сегодня шокового состояния.